Донеччина – серце України. Так назвав свій фотоальманах відомий фотохудожник Володимир Козюк. Видання присвятив 80-му ювілею області. На сторінках презентаційного альбому розмістилось більше 300 світлин. Їх автор збирав майже 6 років, подорожуючи Поділлям, фотографував краєвиди, історичні місця і просто яскраві фрагменти та життя людей. А далі ретельно підпорядковував свої давні ідеї – розкрити справжню красу рідного краю. Поїздили ще по області, контрольно відзняли, перезняли, тому що багато є таких об'єктів, там як стіна, буша. Я вже там бував не раз, але хотіли зняти під якусь ідею. Тобто вже були сформовані, я бачив ці місця, були сформовані ідеї. Я шукав погодні умови, часові, тому що одне місце краще восени, одне взимку, одне влітку. Тому я вже підлаштовувався під ті позиції, щоб зняти якнайкраще. Перший наклад фотоальбому вийшов невеликим – всього 1000 примірників. Їх вистачило, каже Володимир Козюк, лише на подарунки друзям. Надто дороговартісна поліграфія. Навіть таку невелику кількість екземплярів вдалося надрукувати лише за допомоги держадміністрації. Але, сподівається автор, невдовзі фотопутівник Вінниччиною з'явиться в продажу. Наприкінці весни його планують видати більшим тиражем. У цьому альбомі ми бачимо свою Вінниччину у її красі, у її обличчях, у її духовності, національній культурі, щирості, неперевершеності. Я ось підійшла до своєї рідної старенької стіни, яка на фотопортреті. І я думаю, що це є Україна, це серце України. Вінниччина дійсно є серцем України. Немає жодної фотографії, просто фотографія. Кожна фотографія в русі, в житті. Адже тільки в русі і в житті ми можемо вдосконалюватися, ми можемо рухатися далі, ми можемо розвиватися і ми можемо презентувати Вінницьку область. А поки доступ до фотоальманаху залишається обмеженим, Володимир Козюк пропонує бажаючим оцінити окремі його фрагменти. В мистецькій галереї «Інтершик» виставлені для огляду збільшені копії світлин, що увійшли до остаточної версії альбому.